Розкішно жити не заборониш, особливо коли ти вищий за простолюдинів. Палац Сергія Ківалова у самому центрі прибережної Одеси та маєтки одеських чиновників у заповідній зоні. Народні депутати та місцеві можновладці захопили ласі шматки біля Чорного моря та річки Дністер. Чому підступи до пляжів для звичайних людей перекриті, а одесити вимушені пити воду з каналізації багатіїв, знає Тетяна Боковня. Замок Гарри Поттера, это наш Кивалов, значит, известный человек. Дальше у нас это Круки. Вот эта вся акватория, это все Киваловская. З цієї точки у самому центрі прибережної Одеси на восьмій станції Великого фонтану починаються володіння народного депутата Сергія Ківалова. Про це сповіщає навіть вивіска. Набережна впорядкована трудами і клопотами почесного громадянина Одеси Сергія Ківалова. Кілька метрів завширшки і з десяток завдовжки. Це ділянка пляжу для простих українців. Далі паркан, а за ним яхт-клуб, дорогий ресторан та елітні триповерхові будинки. Усе це, кажуть охоронці, приватна територія, на яку стороннім зась. Це закрита територія. Чому? А я в мікрофон не сідаюсь, мені нічого говорити. У цій прибережній зоні мав би бути парк, кажуть громадські активісти. А замість яхт-клубу, ресторанів та елітних будинків – тимчасові прибудови, елінги. Вот воочию мы видим захват Одесского побережья, потому что на самом деле это сооружение, на котором мы находимся, это гидротехническое противоползневое сооружение, строить на котором нельзя. Геологи ж показують похилені стовпчики, що стоять на схилах. Кажуть, це говорить про те, що через масову забудову прибережної зони Одеса поступово сповзає у море. Валерій Донцов, який колись очолював протисувне управління міської адміністрації, застерігає, суви можливі вже після першої великої зливи. Столби, замечаємо, що вони втратили вертикальне положення своє. Люди, які тут проживають, вони навіть не представляють, з якою опасністю вони можуть столкнутися вже завтра і будуть потім кричати: «Ой, спасіть, що нам робити?» 50 кілометрів від Одеси. Річка Дністер, кажуть, це чи не єдине джерело питної води для одеситів. І Нижньодністровський національний парк, і урочище Дністровські плавні є заповідною зоною. Але майже вся її 8-кілометрова берегова зона обнесена елітними будинками. Ось це так називаємий пляж села Маяки, 7-тисячного населення, де єдиний ось цей кусочок протяженностью около 30 метров люди имеют свободный доступ. А це насосна станція, яка мала б очищати воду у Дністрі перед тим, як вона потрапить у водопровід одеситів. Але станція, стверджують екологи, не працює. Це сооружение, так називаємо чесна насосна станція, вот, де ви не слышите ні гула мотора. Це стоїть ліпа, це для відводу глаз. Вот, вона не працює. Відходи життєдіяльності мешканців цих елітних будинків потрапляють прямо у Дністер. Возле каждого объекта, построенного здесь, у каждого есть канализация, вывод на улицу, канализационные люки с кольцами, вот, где стоят насосы. В этих колодцах оно перемалывается этим насосом и качається під напором, викачується, звісно, в Дністер. Отже, за словами екологів, наразі одесити п'ють воду з каналізації багатіїв. Дом, от этот вот на площаді більше гектара, це хазяєва, так називаємо, бувші два начальника, два брата, фамілія Яцкови. Значить, один був начальником МВД обласного, другий был начальником областного управления экологии. Вот это все управление Януковича, сами они донецкая братва. Причал, басейни та бджолині вулики у патріотичних кольорах. Такий типовий маєток, якими забудована уся Дністровська заповідна зона. І громадські активісти не втрачають надії її очистити. Ми подали кілька заявлень в прокуратуру, зараз йде розслідування, ми сподіваємося на справедливе рішення. За заповідну зону безелітних забудов активісти борються десятиліттями, але поки що марно. Тетяна Боковня, Павел Мяснов, Спецкор 2+2.